пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Дозвольте колядувати та славити Христа Бога. Радуйтеся, усі люди! Зичим якнайбільше днів веселих, злагоди з людьми і у сім'ї, і з Різдвом вас хочем привітати. З новоріччям, дорогі мої! Христос родився, бо воплотився, бо Вифлеєм зійшов він нес. Вітає Бога, земля убога, і веселиться світ увесь. Ангельський вай з погоди складають свою. Чоловіче, земле у Бога, у рай за Ісусом піде душ много, з гріхів він спас весь людський рід. І ми всі вірні, будьмо примірні, Богові пісні співаймо. Весело, мило, радо і щиро, його сьогодні. Чиста діва повила, зродила владику всієї тварі, якому нема і не буде пари, на вічне щастя його слух. В дні Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла. Бо в ці дні Марія сина родила. Свята ніч, тиха ніч, ясні з б'євих зірниць, митинонька усміхається вам доля на кожному кроці. Щоб не гризли клопоти щоденні, щоб ходилось легше по землі, та було повніше у кишені, та було щедріше на столі. Коляд, коляд, колядниця добра, ой, добра, з медом колядниця день, ой, добра, добра, з медом на цака. Дайте, дядько, б'ята, дайте,
щастя. Бажаю вам миру, у серці любові, у хаті добра, родження, ні пуху вам, ні не пера. Веселої вдачі, здоров'я і добру. Нового вам року, щасливого року. З Різдвом! А на цьому слові бувайте здорові!